Так виглядає головна адміністративна будівля села. В невеликому будиночку розмістили відразу кілька закладів. Тіснитись змушені, адже інших вільних приміщень в населеному пункті немає. Фельдшерсько-акушерський пункт, поштове відділення і сільрада. Ми маємо тут 4 приміщення. Це малесенький цей кабінет, кабінет секретаря, бухгалтерія, і маємо малесеньку залу, де проводимо сесії, засідання виконку. У приміщеннях вже колишньої сільради зараз навчаються діти. Кабінети пристосували під класи, хоч умови тут не найкращі, та тутешні тішаться і тим, що мають, адже місцеві школярі могли взагалі залишитись без школи. Ще 20 років тому на цьому місці стояла школа 1-2 ступенів. У лютому 98-го її вщент зруйнував сильний снігопад. Нині про те, що колись тут існував навчальний заклад, нагадують залишки фундаменту, які зараз заметені снігом. Тим часом поруч вже 6 років будують нову школу, та через відсутність фінансування роботи припинили у 2015-му. Наразі у нас немає ні актової зали, ні спортивної зали. Якби була добудована нова школа, то вона вирішила б дуже багато проблем. І в цій новій школі були б створені всі умови для ефективного навчання учнів. Я думаю, що навіть збільшилася б кількість учнів у нашому навчальному закладі, так як є вже і, ну, такі запити батьків із інших, ось, сусіднього села, які бажали б, аби їхні учні навчалися саме в цій новозбудованій споруді, школі. І ось нарешті з'явилась надія, що заклад таки добудують найближчим часом. Днями тут побували представники області та району. Пообіцяли віднайти необхідні кошти. Будуть накреслювати перспектив, із чого продовжувати стройку далі. Чи то треба буде опалення робити, чи то буде треба світло тягнути, чи воду. Щоб її завершити, треба ще десь 7 мільйонів гривень. Новий заклад вирішив би і проблему з дошкільною освітою. Дитячого садочка в селі немає. А в новій будівлі достатньо місця, щоб відкрити навіть навчально-виховний комплекс.